І справжню серію мітингів у столиці продовжив пікет біля Нацбанку. Там зібралися вболівальники київського «Динамо». Вимагали від НБУ повернути кошти на рахунки акціонерів столичного футбольного клубу. Я нагадаю, одразу кілька судів скасували рішення Нацбанку про визнання недійсним договору обміну їхніх активів на акції банку. Вболівальники вимагали від НБУ виконати рішення, адже виступи «Динамо» у Єврокубках можуть бути під загрозою. «Динамо Київ» – це флагман українського футболу. Ми дуже за це переживаємо і хочемо, щоб ми футбольний клуб грав далі, а ми приходили на стадіон і підтримували команду. Я сподіваюся, що нас почують і далі все буде вирішено, але я так думаю, що будемо приходити ще і вимагати підтримати наш клуб і підтримати вболівальників.